Місто Сарни – приватний житловий сектор. В одному із будинків люди знайшли непритомну власницю. Згодом експерти підтвердять, її жорстоко вбили, перерізали горло. Після огляду будинку стало зрозуміло, що до вбивства причетна особа з близького оточення загиблої. Після спілкування з правоохоронцями потенційний підозрюваний чоловік таки зізнався у скоєному. Це співмешканець дочки убитої. Напередодні вночі, перебуваючи на підпитку, він посварився із названою тещою. В ході суперечки чоловік схопив кухонного ножа та умисно наніс удар по шиї. Жінка померла на місці від ушкодження судин та дихальних шляхів. Це показали результати судово-медичної експертизи. Там люди зловживали спиртними напоями, вся родина фактично, і сталося то, що сталося. Підозрюваного обраний запобіжний захід, взяття під вартою. За фактом умисного вбивства відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Підозрюваний раніше теж мав проблеми із законом, скоював численні крадіжки. Тепер йому загрожує покарання у вигляді виправної колонії на строк до 15 років.